Згадаємо їх імена. Солдат Баташов Андрій Юрійович, 1975 року народження. Стрілець-помічник гранатометника військової частини А-17-36. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 18 лютого 2024 року при виконанні бойового завдання неподалік населеного пункту Синьківка, Куп'янський район Харківської області. Старший солдат Матвієнко Сергій Олегович, 1993 року народження, гранатометник гірсько-штурмового взводу військової частини А-15-56. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 26 лютого 2024 року під час удару дронів в районі населеного пункту Роботине, Пологівський район Запорізької області.